Ірина Шитіл разом ще з трьома членами комісії в мікрорайоні ракетне урочище обстежують будинки, пошкоджені внаслідок російських обстрілів 27 квітня 2023 року. Каже, для неї це вже буденна справа, адже займається нею майже рік – з серпня 2022-го. Так, розділили обов'язки, тобто я фіксую, Тимофій Володимирович фотографує, Анна Володимирівна, вона фіксує документи, а Тетяна Валеріївна, вона заміряє. Обстеження робиться для того, аби власник пошкодженого нерухомого майна міг отримати відповідний акт, який дозволить надалі претендувати на матеріальну допомогу, каже Ірина. Раніше люди отримували допомогу в Червоному Хресті, в гуманітарних штабах, благодійних фондах, от вікна їм скління виконували. Тобто от така процедура. Цього разу обстежують будинок Ірини. Вікно вилетіло в колиску до дитинки, дитинки 7 місяців. Потім побачили, що фото лежить на ліжкові. От. Он кусок від, що це снаряд, чи що це, чи ракета, що це, ми не розуміємося на цьому. От. Пошкоджений дах, пошкоджена газова мережа, от. Пошкоджені були гаражні ворота. Під прильотів постраждало й домогосподарство Вадима. От, ну, вирвано, ну, вже вон гвоздем, ну, просто так, поки закріпили, от, бачите, все з м'ясом було вирвано. Ну, тут і лампочка розбита, от ця люстра теж розбита. От. Снаряд прошив наскрізь стіну літньої кухні, каже чоловік. Постраждав і гараж. Відновлювати пошкоджений дах на будинку допомагають знайомі. Черепицу вот, ну, перебираем, вот это вот подвезли, ну, черепицу, ну, подкупили, и, ну, хотим перебрать. На обстеження кожного будинку комісія витрачає до години, говорить її очільник, заступник начальника відділу інспекційної роботи державного будівельного контролю Тимофій Мазур. Управління здійснює обстеження об'єктів з 27 квітня 2023 року. Сьогодні близько 200 об'єктів вже обстежено. Наразі у нас працюють 3 інспектори. Аби провели обстеження нерухомого майна, його власник повинен звернутися до державного будівельного контролю з заявою в паперовій або електронній формі, каже голова комісії. Другий крок – це внесення в план обстеження об'єктів. Третій крок – це безпосереднє саме обстеження об'єктів, яке здійснюється безпосередньо з представником або власником будинку. І четвертий крок – це вже складання акту. В Миколаєві внаслідок російських обстрілів пошкоджено або зруйновано орієнтовно 2,5 тисячі будинків, говорить перший заступник міського голови Віталій Луков. З приватного сектору частково по місту зруйновано або отримали пошкодження близько 1300 приватних будинків. І близько 100 будинків зруйновано повністю. 22 травня набуде чинності закон про компенсаційні виплати власникам постраждалих будинків від російської агресії, говорить посадовець. Місто Миколаїв готове до цього. Мало того, ми є частиною пілотного проєкту Кабінету міністрів щодо відпрацювання документації. Тобто ми надаємо в тому числі рекомендації певні Кабінету міністрів, які документи легко зібрати людям. Будемо розраховувати на те, що компенсаційні виплати від уряду розпочнуться орієнтовно на початку літа. І відповідний збір документів теж ми будемо робити. Станом на травень 2023 року обстеження тривають. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.